Етна – найвищий діючий вулкан Європи, що знаходиться на Сицилії. За останні 70 років вже було кілька десятків вивержень. Утім, останнім часом виверження вулкану стали відбуватися ще частіше. За останні 3 тижні Етна вже вдесяте нагадує про себе. Вивергаючись, він викидує стовпи диму та попелу над східним узбережжям Сицилії. Місцеві кажуть, що весь цей час вони спостерігають дощ із величезних уламків лави. Більше дивіться у сюжеті. На італійському острові Сицилія впроваджено надзвичайний стан. Причиною стала різка активізація вулкану Етна, що знаходиться на східному узбережжі. Північно-східні кратери вулкану вибухають величезними фонтанами лави. За спостереженнями фахівців, 16 лютого виверження вулкану відбувається вже вдесяте. Щодо зафіксованого стану спокою вулкану, то він тривав не більше 3,5 днів. Вже третій тиждень вулкан майже не припиняється. Постійно після виверження вітер розносить цей попіл. Це дійсно величезний. Це проблема для нас. Навколишнє село засипало попелом після безперервного дощу з уламків лави великих розмірів. При контакті з поверхнею вони вибухають і покривають землю товстим чорним шаром. А сильний вітер розносить попіл і каміння на кілька кілометрів. Президент регіону Нело Мусумечі заявив про виділення 1 мільйон євро на користь постраждалих муніципалітетів. Також планується закупити спеціальну техніку для видалення попелу. Зокрема, радник з питань охорони здоров'я Руджеро Раца перевіряє в національних медичних установах, чи може вулканічний попіл завдати шкоди здоров'ю людей, які з ним контактують. Це всього лише надлишок розсудливості. Але, як ми прекрасно знаємо, розсудливості ніколи не буває занадто багато. Через виверження вулкану постраждало чимало сільськогосподарських земель на острові у декількох десятках населених пунктів. Дощ пройшовся, тільки погіршив ситуацію, адже це ускладнило видалення попелу з вулиць. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».